Яку інформацію для роздумів дав сьогоднішній поєдинок і яка саме ця інформація? Сьогодні перше треба починати з цілі поєдинку. Тобто це для нас було... Ми вирішували одразу достатньо багато питань. Питання того, щоб дати певне навантаження тим, хто у нас і так зазвичай грає. Питання того, щоб дати ігрову практику тим, хто гравцям першої команди, які отримують менше часу. Ну і безумовно, як ви бачили, велика кількість хлопців, які зараз номінально в Полісі 2. Так само дати їм трохи контексту того, до якого їм треба прагнути, з точки зору супротиву. І сьогодні достатньо багато різної інформації в кожному з цих різних контекстів. Є дуже приємна інформація, так само. Ну, звісно, всі хочуть результату, але для мене, якщо ми розуміємо, що результат буде, не може результату бути завжди, якщо ми будемо програвати в контрольних матчах, то я готовий це робити без сумнівів, якщо ми все ж таки досягаємо тих цілей, які ми хочемо. Тобто, ви бачили, і змішані склади, і... Сьогодні хотілося всім перемогти, як і завжди, але це не був точно пріоритетом. Ми так само після того, як зібрались, після декількох днів вихідних, гравці першої команди отримали суттєве навантаження. Ось був такий мікрозбір, можна сказати. Сьогодні ось був заключний день цього мікрозбору. Зараз ще йдуть тренажерний зал і готуватись виходити вже на мікроцикл до наступної офіційної гри. Наскільки ви задоволені тим, що ви побачили от найближчий резерв, і, можливо, хтось вас дуже приємно супервразив, що ви там якось змінили думку про те і вже будете допускати до першої команди? Ну, ми насправді в тренувальному процесі у нас регулярно гравці Полісся 2 долучаються до нього. Зазвичай це ті хлопці, які себе проявляють безпосередньо в тренувальному процесі і в матчах за Полісся 2. Дуже часто це для того, щоб ми проводили і дозували навантаження на гравців першої команди. Тому цих гравців ми знаємо достатньо непогано. Ну і ми постійно на дуже-дуже регулярному контакті з тренерським штабом Полісся 2. Не скажу, що сьогодні був хтось, окрім гравця, хто був на перегляді, хто став сюрпризом. Ми знаємо, що хлопці працюють в тому ж самому напрямку, що і перша команда. Ми знаємо, що і розуміли дуже добре, що вони вийдуть і, можливо, десь будуть питання по тому, чи готові вони на цей момент грати на цьому рівні, але вони точно будуть це компенсувати бажаннями. Ми бачили це в останньому відрізку, де дуже-дуже приємне враження створила остання група, яка була переважно сформована з гравців другої команди. Є, безумовно, і ті, кого можна виділити прямо з позитивної точки зору. Не хочу цього робити зараз, щоб раптово ні в кого там зіркової хвороби не було. Я думаю, так всі знають, всі, хто дивився гру, всі відчувають, хто сьогодні виділяється. Наскільки варто зважати на результат, чи сьогодні це не головне було? Я думаю, якщо спитати у кожної людини, яка тут присутня, може бути купа різних відповідей. Я вже сказав, у нас була конкретна ціль, це частина тренувального процесу, це заключний день невеличкого такого мікроциклу під навантаженням, це навчальний процес, це фактично було наше заключне тренування тижня, просто з підвищеною відповідальністю і з великим бажанням отримати якомога більше інформації. Ми хочемо вигравати завжди, але ми ж дуже добре розуміємо, що сьогодні ми самі собі створили контекст, де будемо більше, скажімо так, більше отримувати складнощі на полі, але з такою достатньо конкретною метою отримати більше інформації. Тому хай кожен судить по-своєму, але для мене це внутрішній навчальний контекст і контекст розвитку всіх, хто тут приймає участь. Не більше. Може, це комусь не сподобається, але пробачте, це моя особиста думка. Лишаємо перемоги на офіційні поєдинки, правильно? Ну, такий план. Наскільки сьогодні була важка гра і чому не вдалося здобути перемогу? А менталідач для нас екіпа сімплі вінсідур. Ну, я ту, як
que o coach faz um excelente trabalho com a equipe, não só o treinador, mas a comissão inteira. Então, ele sempre põe na nossa cabeça que a gente tem que vencer todos os jogos, não importa se é oficial ou é amistoso. Então, a gente não conseguiu fazer uma boa partida hoje. Agora é consertar ao longo da semana, ver o que o treinador tem para falar. A gente corrigiu os erros que a gente cometeu nessa partida e mais forte para o próximo jogo que tem no final de semana na Premier League. Наскільки ти вже тут адаптувався? Ти тут вже пішов четвертий місяць. Fico feliz de estar nesse clube gigante aqui da Ucrânia. Achei que a minha adaptação iria ser bastante difícil aqui, por ser um país com um diálogo diferente, o jeito de falar, o jeito de ser. Então, o Lucas, Thales, Vieira, os brasileiros me ajudaram muito, não só como os brasileiros, como a equipe toda. Então, me sinto honrado de estar com eles no dia a dia de treino e espero encantar, né? Torcedores, clube, levar o Polícia para uma estaca maior, não só da Liga Nacional, como da Liga Europeia. Então, para mim, é muito gratificante estar aqui e espero dar o meu melhor dentro de campo, como sempre. Ти приходив сюди, наскільки я розумію, вінгером, але тебе трохи перекваліфікували на чистого форварда. Наскільки тобі комфортно, зручно, звик до цього? Ну, no Brasil eu tinha momentos que eu jogava de ponta e outros momentos que eu jogava de centroavante. Então, para mim, eu já tenho uma certa facilidade de jogar nas três posições do ataque. Então, não tenho muita dificuldade e espero contribuir para a equipe, sendo ou jogando de centroavante ou jogando de ponta, darei meu máximo sempre.